Червона армія визволила від фашистів обласний центр України і важливий залізничний вузол міста Ровно. Біля вічного вогню зібралися посадовці, військові, представники ветеранських організацій, школярі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих та під звуки салюту поклали квіти та вінки до військового меморіалу. Жодного з тих, хто у лютому 44-го брав участь у військовій операції, а потім залишився жити у Рівному, вже немає в живих. Останній з них помер позаторік. Я думаю, що пройдуть роки, десятиліття, але до цього місця будуть приходити внуки і правнуки, будуть приносити квіти, приводити дітей своїх. Тут теж будуть згадувати, так як ми сьогодні тих, хто грудью, кров'ю, життям своїм звільнив, захистив наше місто Рівне від німецько-фашистських загарбників. 74 роки тому війська Червоної армії увійшли в Рівне, поклавши край кількарічній німецькій окупації. У радянській історії цю подію назвали визволенням. Проте нині історики доводять, що про отримання волі говорити недоречно. Скоріше треба говорити про вигнання нацистських окупантів і прихід сюди нових поневолювачів. На початку 1944 року, коли ще тут були німці в Рівному, на центральному майдані нашого міста було повішено підпільників радянських, щоб залякати місцевий люд, місцеве населення. Рівно через рік, на початку 45-го року, на тому ж майдані, нинішньому театральному, було повішено тепер вже вояків УПА, тепер вже новою владою, радянською, для того, щоб так само залякати місцевий люд. Це вже тонші речі, це ідеологічні речі. А коли ми говоримо і визначаємо сьогоднішню дату, ми говоримо про збройну окупацію. Розумієте, коли люди вмирають, вмирають масово, і коли великою грубою силою забираються території. От якщо говорити в цьому контексті, так, а це вже зрозуміло, так само історія, вона інша. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».